У Кривому Розі конфлікт між колишніми тюряжниками закінчився вбивством. Жертві встромили ножа у серце, а потім перерізали горло. За однією з версій, усьому винні наркотики. Подробиці кривавої драми в репортажі Артура Терещенка. 27-річного Валерія зарізали вдосвіта. Зухвалий злочин скоїли неподалік багатоповерхівки, в якій він мешкав. Скоріше всього, сперва вдарили в грудь, ну, а потім перерізали горло. Випадковими свідками різанини стали кілька місцевих. Вони не лише розповіли оперативникам, куди міг утекти вбивця, а й назвали його ім'я. Альма, іщем слід. Умниця. Службовий пес зі своїм завданням впорався на відмінно. Душогуба, що переховувався в квартирі одного з родичів, упіймали за кілька годин. У вчиненні даного злочину було викрито раніше судимого 27-річного місцевого жителя. Його було затримано. На допиті з'ясувалося, вбивця та його жертва були добре знайомі. Ба більше, разом сиділи у в'язниці за розповсюдження наркотиків. Чого ж не поділили тієї ночі між собою молодики? Підозрюваний твердить, хотів просто покурити трави, а йому відмовили в зіллі. Підстав вимагати у потерпілого марихуану, на що останній відмовився. Неочікувана словесна перепалка перейшла у силове вирішення конфлікту. Нападник дістав з кишені ножа і завдав нашій жертві 3 удари. До кінця слідства тюряжник зі стажем проведе в СІЗО. Вбивці загрожує до 15 років тюрми або навіть довічне ув'язнення. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.